От мене питають, як я верну Крим, а як Японія бореться за курили? Ніхто їм не каже, що пройшло 70 років після війни, як у вас забрали курили, опустіть руки, припиніть боротися і відмовтесь від курил. Якщо там хтось це скаже, да, він ніколи нічого не матиме. Я пропоную те саме боротися. Коли боротися, коли бороться, я маю на увазі не атака штикова. Різні методи є боротися. В першу чергу стати сильною країною і сильною економікою. А далі на кожному фронті і на внутрішньому, і на зовнішньому, де заводно. Бороться і ніколи, ніколи, ніколи не впускати руки. А нам пропонують сьогодні. Я вам хочу сказати, що є пропозицію: от ми на Донбасі там порішаємо проблеми. Вам виведемо війська. А ви забудьте про Крим. Я знаю, що від росіян звучать такі пропозиції. Тільки не для ляшка ця пропозиція. Крим на Донбас не проміняємо. Так само, як Донбас на Крим. Ні одного метра своєї території не віддамо. Помните, як в тому фільмі Кимську волость хтось там хотів роздавати. Ти її що, сволоч, брав, щоб роздавати? Отак От само і я.